Луцькі екологи не можуть вплинути на роботу Гнідавського цукрового заводу. Про це йшлося на засіданні виконкому Луцької міськради 1 грудня. Усе тому, що підприємство знаходиться за межами Луцька, розповіла головна екологиня міста Оксана Лисак. Вона зазначила, що там замість газу використовують в якості пального мазут. Саме через це з димарів заводу йде густий чорний дим. Оксана Лисак запевнила, що потрібно вкотре порушувати питання перед органами контролю, адже скарги від мешканців прилеглих мікрорайонів продовжують надходити.